Вітаю, друзі! Нарешті в Київ прийшло справжнє весняне тепло, і я хочу подякувати усім користувачам, які приєдналися до мене за останній місяць після двох колаборацій з Ігорем Пустовітом і дядьком Максимом зі Львова. Нас побільшало аж на 1500. Я щиро дякую кожному з вас. І от ви знаєте, за кілька днів відкривається у нас тут Євробачення, а оскільки я позиціоную себе з кухнею, то поставив собі запитання, які три найкрутіші українські страви можуть здивувати іноземців? Поза конкуренцією у моєму рейтингу українських кулінарних брендів – борщ. Борщ всьому голова, не порожні слова для нас. Як не можна уявити небо без сонця, моря без води, саду без дерев, а козака без люльки і чуба оселедця, так і для українця немає буденного і навіть святкового застілля без миски борщу. Якби раптом її не стало, то, мабуть, в ту ж мить зник і сам щедрий стіл, і хата разом з господарями поділася невідомо куди, і сам білий світ перевернувся б. Вже встиг підкорити наш борщ учасників та гостей Київського Євробачення, зокрема юного представника Австралії, для якого цей наїдок став справжнім гастрономічним відкриттям. Я спробував борщ. Борщ, так, він мені дуже сподобався, дуже класно. Різновидів борщів безліч. Лише у кулінарних книгах їх зафіксовано понад сотню рецептів. А на моєму YouTube-каналі є два рецепти зелених борщів із сушеною рибою та зеленополянський. Томат не треба сюди. Ні, не треба. Це щавльовий борщ, він зелений. Так що сюди томат не кидається. Зеленополянський. Зеленополянський зелений борщ. Який аромат. А подивіться, як набухли ці гриби. Все, вимикаємо камеру і сідаємо за стіл. Якби мені паном бути, то я б сало з салом їв, говорили колись наші предки, наголошуючи на особливій вазі цього національного продукту для свідомості українців. Цей відокремлений від м'яса свинячий жир, що зберігається солоним і вживається сирим, смаженим чи вареним, здавна є важливим харчовим продуктом для нашого народу. Колись уявлення про добробут передавалося прислів'ям «Живу добре, сало їм, на салі сплю, салом укриваюсь». Вже давно найкращим подарунком для закордонних гостей від українців є шмат запашного смачного сала. Тому воно впевнено входить до топ-3 наших страв, якими можна і треба дивувати гостей Євробачення. Пам'ятаю на вечірці, несподівано для себе, несподівано для друзів, ми відкрили банку сало. Сало! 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 Таке смачне, таке файне, так привабливо солоне, таке добре, дуже добре, тільки як завжди замало цього сала. Сало! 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 Все скінчилось, розійшлися по домівках, але ж я напевно знаю, кожен з думкою про файне. Не смачне сало. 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 Завершує мій хіт-парад трійки українських наїдків славнозвісний самогон. Чого не співаєш? А чого горілку п'єте? Це не горілка, це молоко. Однозначно, що для українця оковита вже давно більше, ніж напій. Хоча вживати її треба обережно, адже горілочка з розуму зводить і господарем не зробить. Прости мене, жінко, прости. Давай на останню. О, вже потеплішало. Ой, це не перед добром, Василю. Невже ми цієї горілки не вип'ємо? Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати, ей, нумо, хлопці, до бою. Ще не йде, а не йде. Тому гостям Євробачення із міцним алкогольним напоєм я радив би знайомитися делікатно. Добрий козак. Друзі, мій топ-3 не є остаточним. Я відкритий до дискусії. Якщо вас зацікавила тема, то пишіть коментарі. Давайте разом складемо топ-5 або й топ-10 національних страв, які можуть прославити Україну в усьому світі. Найцікавіші рецепти з'являться на моєму каналі Костянтин Грубич. До речі, якщо ви досі не підписалися, то зробіть це негайно. Гарного усім дня, приємних вражень від Євробачення та від смачних українських частувань.